Вирішили з самого утра? Від самого ранку мокшанськотерористичні війська відкрили вогонь по... Тільки що снаряд полетів над головою, чуєте? Відкрили вогонь зі ствольної артилерії по наших позиціях. Деталі згодом. Іле, ти щось по нас? Поприсідали? Саме у день помпезного відкриття наймасштабніших у році військових навчань «Запад-2021», які Росія спільно з Білоруссю весь наступний тиждень проводитиме у середній полосі Росії, російські найманці за наказом Кремля вочевидь привітали з цим і українців. Понад 30 снарядів зі ствольної артилерії 122-го калібру нарахували морські піхотинці вранці 9 вересня в районі населеного пункту Верхньоторецьке, що на Донеччині. Дісталося не лише військовим. Цивільні теж потрапили під потужний обстріл. Я ото сіла в дотугол, а воно ото сюди, як ото шарахнуло, сюди впало. І після цього я вже то і стала тихо, я вибіжала вже із, ну, від сіля. А то тут сиділа. Ну, ви знаєте, шумить, свистить, гуде, я нічого не мала понять. Головне, я ж жива. Напередодні російські подарунки у вигляді тих же артилерійських снарядів плюс мін 120-го калібру прилетіли мешканцям Кряківки, населеного пункту на Луганщині, приземлившись у житловому мікрорайоні. В одній з багатоповерхівок, де мешкали медики, вибухова хвиля вибила всі вікна з першого по п'ятий поверх та видавила стіни. Лише дивом, під час обстрілу ніхто не постраждав. Ми тут, я же говорю, і деревня, і все, у нас така красота, і беседка, і все. Жить тільки, розумієте, жить. Ну, разве можна так? Просто, а тобі... Дерево теж, ну що на дерево кому плохого зробило? Взагалі, абрикоска ні разу не вродила. Ми так ждали від неї абрикоса, і вона осталася. А там взагалі вишенки у мене, отак, скосила вишенки. Особливий цинізм ситуації полягав у тому, що на цій самій п'ятиповерхівці, в яку потрапили ворожі снаряди, знаходилася відеокамера ОБСЄ, яка фіксувала обстріли у прямому ефірі. А мінометний та артилерійський вогонь неприховано коригував ворожий безпілотник. Тобто противник точно знав, куди цілить і стріляє. І що напише у своєму звіті про це ОБСЄ, його, вочевидь, не надто турбувало. Зрештою, своє слово цій організації Росія вже сказала. З кінця вересня на двох контрольно-пропускних пунктах російсько-українського кордону – Гуково та Донецьк – місія не працюватиме. Росія не дала добро на продовження мандату, що українська сторона оцінила як неприховане бажання і далі ще більше насичувати окуповану територію України російською зброєю. На ворожі обстріли, що на Донеччині, що на Луганщині, армійці відповіли адекватно. Ударом у відповідь, знищивши одну із самохідних артилерійських установок противника та БМП з особовим складом. Але з поповненням втраченого ресурсу Росія навряд чи затягуватиме. За прогнозами експертів, після масштабних навчань «Запад-2021» агресор планує перекинути частину військової техніки, особового складу та боєприпасів на непідконтрольну Україні територію. І цю зброю, вочевидь, знову застосують проти цивільного населення, щоб вкотре розповісти про цинічних фашистів, які обстрілюють власний народ, або просто нагадати про себе світу кривавими аргументами, торгуючись із сильнішими. Пости були на межі, на самому кордоні, і всі бачили, звідки ведеться вогонь. Були такі ситуації, коли 2-3 машини веде вогонь в сторону нашої території, а одна розвернута веде вогонь, наприклад, там по Донецьку чи по Луганську, щоб показати, що якоби ми ведемо вогонь у відповідь і тим самим працюємо по мирному населенню. Боєць на псевдоангел у 2014-му на власні очі бачив, як російська артилерія з території Російської Федерації обстрілювала і їх, українських армійців, і населення Донецька-Луганська. Задля картинки та розпалювання ненависті серед цивільних. Типова тактика російських КДБшників відпрацьована десятиліттями. Тоді вони, прикордонники та мобілізовані, які увійшли до складу Луганського прикордонного загону, тримали оборону практично на кордоні
з Російською Федерацією. Щоб ви розуміли, на той час не патрулювання як такового кордону не було. Була визначена точка найближча до незаконних збройних формувань, і там організовували пости, блокпости. Деякі хлопці стояли на блокпостах, деякі так само викопували лінії оборони і держали оборону. Саме там він отримав свій позивний «Ангел», бо призивали чоловіка не як спецпризначенця, а такий досвід він мав у минулому, а як фельдшера. На початку війни, пояснює військовий, фронту бракувало медиків, і він змушений був на передовій нести подвійну службу. І як піхотинець, і як перша допомога для поранених. І не тільки. Бувало таке, що приходилося підпрацьовувати, скажімо так, психологічно з хлопцями, які не витримували навантаження. Самі розумієте, до чого приводить, коли у людини, там, наприклад, клаустрофобія, або йому під час обстрілу в бліндажі немає чим дихати, він питається вийти на повітря, це потенційний 200, то і умовляли, і допомагали, хто чим міг. Стрілецьку зброю, згадує Ангел, у 2014-му вони практично не чули. Лише роботу ворожої артилерії, після якої щоразу доводилося відновлювати окопи та бліндажі. Майже як нині, в околицях Донецького аеропорту, де тримає оборону Ангел. Тут, по позиціях армійців, теж працює переважно зброя великого калібру – за 100. І так само, як в 2014-му, російські найманці прицільно обстрілюють не лише армійців. Війна – це діло військових, але не мирних. І вони, я так розумію, вони ціленаправлено били по мирним жителям. Ангел з тих бійців, хто двічі увійшов в одну річку. Відслуживши першу мобілізацію, він знову мобілізувався і пішов на фронт у 5-й хвилі. Бо для себе вирішив, йому є чого навчити недосвідчених побратимів. Коли були останні волни мобілізації, якщо покласти руку на серце, та і сказати, ми всі знаємо, кого забирали. То що вже забрати було нікого. Він уже й не пам'ятає, який саме за рахунком контракт підписує. Бо кожна його нова домовленість з армією на півроку. Звучить гарно. Короткостроковий контракт, посміхається Ангел. Хоча в душі знає, за цим короткостроковим піде ще один, а потім ще. Що таке війна, уже пізнала і його дружина. У мирному житті – працівник культури. А в нас угода була. Або я звільняюсь, або вона приходить. Ну, вибрали путь найменшого сопротивлення. Призвали її. Нині вона вдома, виховує сина, а він, Ангел, навчає, оберігає та передає бойовий досвід іншим своїм дітям на фронті. Вона зрозуміла, так, тут та сама родина, що і вдома. Просто діти тут різної вікової категорії, від 20 до 40, до 50. Він не знає, коли остаточно попрощається з армією. Точніше, скаже їй до побачення, щоб у разі загострення повернутися на фронт. Відповіді на це питання у нього немає. Буде прислухатися до внутрішнього голосу, жартує Ангел. Хоча всі 7 років війни цей самий голос мовчить. Раніше була крилата фраза «до перемоги», так? Але ж всі ми розуміємо, що людський ресурс той самої нервової системи, певно, коли внутрішній голос каже, що досить і потрібно перепочити, тоді будемо перепочивати. Рух окопами практично навпомацьки, особливо ближче до нуля. Розмовляти можна лише пошепки. На цих позиціях армійців поблизу розбитого Донецького аеропорту до ворога кількасот метрів. Вночі, коли довкола німа тиша, будь-яку розмову чути дуже далеко. Сонячне з рясними дощами літо ускладнило нічні спостереження. Рослинність у полях піднялася майже у людський зріст. І розгледіти щось у тепловізор чи прилад нічного бачення практично нереально. Висовуватися з окопів, зважаючи на малу відстань, тут теж не бажано. Відтак легкими ці чергування не назвеш ніяк. Взимку в прилад видно і на кілометр все там, і як вийде. Зараз все рослинність, стіна, і звичайно, що
і всі живі тваринки попросили, залишились йожики і всі інші. Нині найгірший час доби. 4 ранку, коли найбільше хилить у сон. Але бійці, які на чергуванні, втомленими та сонними аж ніяк не виглядають. Вони відпочили до зміни і нині уважно спостерігають за окопами навпроти. Ворог не пройде, запевняє боєць на псевдо Сільвер. Снайпери працюють і можуть хтось проповзти, але тут не зможуть, бо ми не спимо. Ні, в нас все нормально, у нас на позиції нормально, як складений цей адекватно складений графік замін, графік чергувань. Що окуповану частину України насичують не лише російськими військовими та ФСБшними кадрами на кшталт снайперів, армійці відчувають на собі. Новітні російські системи РЕБ – радіоелектронної боротьби – неодноразово фіксували в Ордло волонтери спільноти «Інформнапалм» та ОБСЄ. Влітку цьогоріч представники місії повідомляли про комплекс РБ-636 «Святку». Його зафіксували біля окупованого Новоазовська на Донеччині. А кілька років тому представники місії зафільмували на Луганщині одразу 4 різних системи радіоелектронної боротьби – «Краснуха-2», «Беліна» та комплекс радіоелектронної боротьби «Репелент-1». Останні два – новітні зразки зброї. РБ-109А «Беліна» – це надсекретний комплекс, завданням якого є координація всіх комплексів РЕБ в його зоні дії. Як повідомляє «Інформнапалм», така система використовується для прикриття великих командно-штабних об'єктів рівня не нижче бригади. Вперше «Беліну» Росія презентувала на навчаннях «Захід-2017». Система «Репелент-1», розроблена у тому ж таки 2017 році, призначена для боротьби з безпілотниками. Здатна виводити з ладу БПЛА на відстані до 30-35 кілометрів. Що ворог і робить. ОБСЄ постійно повідомляє про заглушені та збиті їхні безпілотники над окупованою територією. Дію ворожих РЕБів відчувають і бійці на нулі. Буває навіть, що рації, які конкретно у нас тут не на страшній там відстані, і рації в нас якісні, все ок, ми ходимо, скажімо так, з якимись дитячими там для рибалки, да, тіктоками, ні, все чітко, все прошивається, все гуд, нормальне обладнання, але бувають такі моменти, навіть що я знаю, що в мене між станціями там сотні метрів, да, а вона працює на кілометри, а в нас сотні метрів і заглушується сигнал. В армійців є чим відповідати ворогу, запевняє Сільвер, навіть на рівні новітньої російської зброї. Які саме високотехнологічні новинки останнім часом отримала армія, уточнювати не хоче, але, запевняє, збройні сили потроху переозброюються. Його, зізнається, самого бісять повільні темпи відходу від радянщини, але головне каже, що цей рух є. Трішки не так швидко, як хотілося би, ну, але щось нове з'являється з технологічних речей. Я ясно, що не буду вам специфіку, вона вам не дуже потрібна. От, але конкретно, да, рух відбувається. Сільвер веселий, говіркий, з гарним почуттям гумору. Коли потрапив на війну, не уточнює, але зізнається, не у перші роки війни. Були справи. Він схиляє голову перед добровольцями, хто у 2014-му пішов на фронт. Його на війну, каже, покликало щось, яке для кожного своє. Я собі певного часу сам собі сказав, Серега, ти секунд чи ні? Так? Якщо ти нормально, умовно кажучи, фізично здоровий, там, туди-сюди, так? Ну окей. Ні, якщо ти можеш бути чітко ефективним там, да, от конкретно, ну це я сам з собою так, я цю мотивацію собі так робив, да? Ну все нормально, є ворог, є якась небезпека, є щось, да, це не можна там назвати, там, чи земля тільки, чи тільки люди, от є щось, воно для кожного, це велике, воно щось своє, в когось просто садочок, в когось там прапор, в когось там гімн, да, от є щось, що треба захищати, да? Тут на фронті сміється краще не читати новин, особливо тим, хто сяк-так розбирається в політиці. Бо часом, каже, бере злість за те, що витворяють українці на мирній території, надійно захищені від ворога спинами оборонців. Ага, вони там завтра наголосують там за якого-нібудь, не знаю, там, Ілью Ківу,
да, наприклад. Та не дай Бог. Я ж так, що повністю чорне-біле, да? Ти собі кажеш, ну окей, і от добре, вони завтра вибирають ільюків. Ну, він вже став там науковцем великим. І що тоді? Все ж таки в землю, все бросаємо, йдемо додому. І тоді виявляється, що товариш умовний Києва, да? З умовним там Мертвічуком на бабках там умовного. Цього футбольного чудесного куміра, да, пойло, значить, вони перемогли, тобто вони досягли своїх цілей тим, що вони там, скажімо так, перетворили на повний балаган те, що відбувається там в якихось структурах. Вони ж і хотіли, щоб ти більш цього не, ну, тут не працював, да, не захищав. О, окей, клас, молодець. Такі роздуми, зізнається Сільвер, зрештою заспокоюють, бо тут, на передовій, у них є свій шматок роботи, зрозумілий і потрібний. І жодні пертурбації у жодній з гілок влади цю роботу і завдання не змінять. Нація не дозволить. Він із гумором ставиться до побутових незручностей. Каже, коли підписував контракт, розумів, на що і куди ішов. Та й на мирній території таких незручностей іншого характеру, сміється, не бракує. Якщо ти, скажімо так, доросла, притомна людина, да, там, то ти ж розумієш, що тут не може бути в тебе біленький унітазик. Да, ти розумієш, що, ну, якщо в тебе мишки по морді там бігають, ну, ну окей, да, так, ну, так, да, так це було і так зрозуміло, якщо ти сюди йшов. Да, що тут не може бути якихось там гіперумов. Да. Ну, там живеш ти з мужиками там, місяцями по півроку в бліндажі там. Починає один на одну там біситись, да? Потім собі думаєш, так, ну чекай, а в трамваї, а в маршрутці, да? Та сама пісня. Так тут хоч ти знаєш, що вони свої нормальні, да? Тобто він там спину тобі прикриває. Ну і все, так, нормально все. Це друга ротація, вона якось вже звична. Це на першій ротації так було тяжко мені привикнути до таких умов. Олегу 22. Контракт на службу в Збройних силах підписав 2 роки тому, у 2019-му. Його перша ротація у складі бригади була на Горлівському напрямку, де юнак уперше зрозумів, що таке війна. Я навіть не можу передати словами. Мені як перший раз було, ну, страшно, дуже страшно. Це був ранок, я навіть зараз пам'ятаю, 7.45 це було. І до нас, ну, з ворожої сторони прилетів ПТУР. Перша думка, зізнається, була, що я тут роблю. Поширена реакція серед юних бійців. Хоча такі думки, посміхається, часом приходять і нині, під час потужних артилерійських обстрілів. Впоратися з емоціями допомогли побратими. Страх залишився. Але контрольований. Тут без нього ніяк. Він з дитинства мріяв бути військовим, а після строкової служби вдома заявив, підписує контракт. Не строково, там все добре, а потім, коли я сказав, що підписав контракт, там взагалі вдома було таке, що... На строковій службі він був водієм. Після підписання контракту опанував нову спеціальність – навідник броньованої розвідувально-дозорної машини. Утім, на фронті довелося виконувати геть інші завдання. Копати окопи, укріплювати бліндажі і, якщо і стріляти – то з автомата, по ворожому безпілотнику, і ховатися в укриття у разі артилерійського нальоту. А тут, в околицях Донецького аеропорту, такі нальоти постійно. Вроді воно легко було на строковій службі. Ну, я прийшов сюди, і я вже зрозумів, що це не строкова служба. І тут, як в дитинстві не пограєш з автоматом чи з пістолетом. Як і всі бійці на передовій, Олег щодня телефонує додому, щоб не переживали. І як чимало побратимів, не каже, де він є. А ви теж на полігоні? Так. Я на полігоні? Так. Ну, щоб менше вони переживали, бо хвилюються сильно. Ангел теж щодня телефонує дружині та сину. Приховувати, що він на фронті, у нього сенсу немає. Його дружина точно знає, де він, і розуміє, навіщо. Єдине, зізнається командир, на позиціях, які обороняє його підрозділ, для сім'ї завжди тихо. Навіть, якщо це не так. В нас завжди тут тихо. Я не розумію, навіть, ну, суті питання, про що ви. У нас все добре. Насправді про тишу навіть відносно на фронті забули давно.
Не лише армійці. Все частіше міни та снаряди приземляються у житлові квартали підконтрольної Україні території. Мешканці прифронтових міст та сіл, хто з 2016-го живе майже мирним життям, знову згадали, що таке підвали та бомбосховища. Що це? Тиск на владу, на країну, на партнерів? Бажання залякати і зробити керівництво України більш договороздатним? Як свідчить досвід, Росія у війні не гребує жодними методами. А її війна за Україну лише стартувала. І масштабні російсько-білоруські навчання «Запад-2021» – лише один з пазлів у ній. Пазл навіть не для України, а для Північно-Атлантичного альянсу. Бажання показати, що Росія готова на протистояння із ним, якщо Україна рухатиметься в НАТО.